Побилися просто посеред вулиці на очах у безлічі людей. Водій маршрутки номер 7 і пасажир лупцювали один одного на одній із зупинок. На відео, яке зняли перехожі, видно, як поблизу перехрестя вулиць Головної і Щербанюка чубляться двоє чоловіків. Після того, як у суперечку втрутилися люди, шофер сів за кермо, зачинив двері і поїхав. На підприємстві «Буковина Трансекіпаж», яке обслуговує 7-й маршрут, пояснили: бійку спровокував пасажир. Хлопець намагався зупинити автобус, стукаючи кулаками у вікна. Водій відчинив двері, зробив пасажиру зауваження, а у відповідь отримав стусана кулаком. Далі обоє продовжили з'ясовувати стосунки на вулиці.